Продовжуємо наш ефір разом з Ганною Маляр, заступницею міністра. Почну з найстандартнішого запитання, яке, чесно кажучи, моїх знайомих на фронті вже втомило, але вони нікуди від нього не можуть подітися, тому я хочу почути офіційну позицію Міністерства оборони. Що з контрнаступом? Як Міноборони комунікує український контрнаступ? Тут важливо зрозуміти, що не буде такого дня, коли Збройні Сили скажуть «завтра розпочинаємо контрнаступ». Тобто це неможливо в умовах війни, тому що це секретна інформація. Тобто це не буде топ-новина? Це плани Збройних Сил, які ми не маємо права в публічному просторі обговорювати, в тому числі і самі військові їх не обговорюють. А разом з тим, і не треба зводити публічно контрнаступ лише до якихось активних наступальних дій і все. Тому що йдеться, перше, про стратегічну мету наших Збройних Сил всієї держави – звільнити всі наші території. Це зрозуміло, що ми націлені на це, на звільнення території. І друге, ми націлені на зупинку ворога в його наступальних діях. І тому говорити вузько про контрнаступ – це некоректно, тому що це величезний комплекс різних дій і заходів, які зараз здійснюють Збройні Сили. Це насамперед підготовка людей до комплексу дій і до оборонних, і до наступальних. Але все разом, якщо ми говоримо про нашу стратегічну мету, це можна називати заходами контрнаступальних дій. Вони включають підготовку техніки, підготовку людей, вони включають активне готування резервів, те, що відбувається зараз у Збройних Силах. Да? Це формування певної тактики на плани А, Б, В. Да? Тому що це не може бути лише один варіант дій, бо ворог теж реагує на це. І треба розуміти, що подібні рішення приймаються, по-перше, за дуже короткий термін, а не там за місяць, за два, за півроку. І план остаточно обирається таким чином, щоб ворог не встиг на нього відреагувати. І тому ми повинні розуміти, що Збройні Сили на сьогодні не те, що там готують щось одне, вузьке в якомусь конкретному напрямку, а потрібно розуміти, що Збройні Сили постійно, щодня готуються до повного звільнення наших територій. І це величезний комплекс заходів, а не тільки контрнаступ. Тобто те, що зараз відбувається, теж можна вважати, ну, на полі бою, так, це теж елемент контрнаступу. Так, абсолютно. І те, що відбувається сьогодні, наприклад, у Бахмуті, там і в тому числі є активні штурмові дії наших військ, і не тільки, до речі, на бахмутському напрямку. Наші війська сьогодні успішно зупиняють ворога на інших напрямках, бо наступ сьогодні йде на 4 основних напрямках з боку ворога. Це Бахмут, це Бахмутський, Мар'їнський, Авдіївський, Лиманський. Лиманський. І там здійснюються активні штурмові дії наших Збройних Сил. Це теж контрнаступальні дії, контрштурм. Ви сказали, що є кілька варіантів. А можна озвучувати, чим, ну, ви знаєте, скільки таких варіантів, планів? 3, 5, 10, 20? Чи це все отаке? Ну, їх декілька, і вони залежать насамперед від інформації про стан ворога, тобто на це йде орієнтація, і, безумовно, наші спроможності, наші можливості. І постійно триває готування Збройних Сил до різних дій, які вони здійснюють, і оборонного характеру, і контрнаступального. Тому, так як у нас зробили вже такий акцент, ніби більше нічого не буде відбуватися, а насправді все це зараз і відбувається, і контрнаступальні дії в тому числі відбуваються і зараз на Сході. Стосовно цих найгарячіших точок, Бахмут в центрі уваги, але якщо подивитися на карту бойових дій, то видно, що росіяни дуже повільно, але поступово витісняють наш гарнізон із Бахмута. Яка зараз оперативна ситуація в Бахмуті і в оцих основних напрямках Авдіївський, Мар'їнка і Лиманський? Дійсно, наступ триває на 4 напрямках, і щодня ми ці новини подаємо із ведення Генерального штабу. Трохи були спроби рухатися по Куп'янському напрямку, але ці спроби просто розбилися об наші міцність наших військ, да, і не пропустили там ворога. Але на цих 4 напрямках наступ триває.
Доволі успішно діють Збройні сили України на трьох напрямках. Це Лиманський, Авдіївський і Мар'їнський. Хоча там тривають запеклі бої. І Мар'їнка – це дуже гаряча точка, Авдіївка – це дуже гаряча точка. Менше з тим, ворог просуватися там не може. Що стосується Бахмуту, то ворог кинув всі сили сьогодні, по суті, на те, щоб взяти під контроль Бахмут. Вони там не те, що зосередили там основні свої підрозділи професійні. Да? Там і вагнерівці, і спецпризначенці, і десантно-штурмові війська. Але вони туди кидають і зброю, і техніку. І для них це дуже важливо. Ну, здається, що це вже навіть не тільки з військової точки зору, а й з політичної, бо вони всю пропаганду свою сьогодні кинули на Бахмут. І, відповідно, ми, для того, щоб їх стримувати, теж повинні там тепер концентрувати велику кількість зусиль. І, дійсно, через те, що вони не можуть вести з нами вуличні бої, бо вони в них програють. Вони вдалися до своєї перевіреної сирійської тактики. Вони фактично стирають з обличчя землі будівлі, там, споруди. І в такому стані дуже складно утримувати позиції. Ну, фактично їх неможливо утримувати в такій ситуації. Дійсно, ну, на там, певних ділянках, на жаль, є там незначне просування ворога. Так, ну це видно по картах. Якщо фіксувати карти від березня до сьогоднішнього дня, то видно, що повільно, але сунуться. Ну, але треба сказати менше з тим, що з серпня триває оборона Бахмута, тобто 8 місяців, да, наші Збройні Сили не дають можливості ворогу просуватися вглиб території. Це дуже важлива оборона, не тільки щодо цього населеного пункту, а вона важлива взагалі в контексті руху ворога вглиб території. Ну, і я так розумію, що вона важлива, тому що росіяни там сточують свої можливості військові серйозно. Ну, для них, по-перше, це, мабуть, одна з найдорожчих операцій, тому що на неї вже витрачена велика кількість техніки, зброї, яку, до речі, знищили Збройні Сили у великій мірі, і вони несуть там величезні втрати, і ці втрати в декілька разів вище за наші втрати. Ну, це війна, ми повинні бути реалістами, і, на жаль, ціна нашої незалежності і свободи – це і життя наших героїв. Але менше з тим, професійність, з якою сьогодні діє там командування, з якою діє там і командування Бахмута – це генерал Ігнатов, да? І командування Хортиці в зоні відповідальності, якої знаходиться Бахмут, це генерал-полковник Сирський. Значить, оце все планування призводить до того, що у нас мінімальні втрати, які би могли бути у таких боях. От тому, звісно, що знищення ворога там – це величезна робота, дуже важлива, яку роблять наші Збройні Сили. В одному з ефірів була озвучена інформація під час мого ефіру в марафоні про те, що у нас дуже хороше співвідношення летальних втрат до санітарних втрат. Там було, ну, 1 до 30, 35, десь отак було озвучена ситуація. Тобто на одного загиблого українського захисника припадає 30-35 поранених, яких можна вилікувати і допомогти. Але звідси ми переходимо до теми військово-лікарських комісій, яка дуже болюча для тих, кого ми врятували на полі бою, але вони тепер мусять не просто годинами, днями і тижнями простоювати в чергах в лікарнях. І тема ВЛК, вона дуже болюча для військовослужбовців. Ми позавчора буквально спілкувалися в ефірі з Міністерством охорони здоров'я, і там сказали, що це, звичайно, питання в основному Міноборони, але разом з Міноборони МОЗ має проект, плановий такий пілотний проект цифровізації, хоча б черг оцих для наших захисників, щоб вони не вистоювали ці годинні черги з дня в день. І пілотний проект уже запустився. У мене тепер запитання до вас, як до заступниці Міноборони. А наскільки це безпечно? Бо в цивільному житті це дуже зручно користуватися оцим iHealth, записався в чергу до лікаря, прийшов на визначений час і пішов. Але питання цифрової безпеки в час війни, коли ми збираємо в одному місці інформацію про військових, тобто воно виглядає зручно і комфортно. Але наскільки це безпечно і що думає Міноборони про таку форму вирішення проблеми? Чи є інша форма? Дійсно, війна поставила Збройні Сили і Міністерство оборони перед новими викликами. І в тому числі це стосується роботи військово-лікарських комісій. Що я маю на увазі? У нас до
повномасштабного вторгнення. Офіційно це відкрита інформація з закону, 215 тисяч військових було, інші були цивільні працівники Збройних сил. А тепер ми маємо сотні тисяч мобілізованих осіб. І от на той штат, який обслуговував і військкомати, да, територіальні центри комплектування, і військово-лікарські комісії, на їх штат додалися сотні тисяч людей. І це величезне навантаження, з яким, ну, от впоратись доволі складно, враховуючи, що під час війни збільшувати штат не можуть. І сьогодні підключені до системи військової медицини практично всі цивільні заклади охорони здоров'я. І сьогодні оця унікальна єдина система надання допомоги пораненим, вона включає в себе єдиний простір військових і цивільних закладів. І ВЛК сьогодні теж залучають до своєї роботи більшою мірою цивільних лікарів, тому що неможливо впоратися з цим напливом. Це перше, людей, да, з обсягами. Другий момент щодо безпеки. Річ у тому, що цей паперовий обіг ВЛК і паперові довідки, вони встановлені нормами закону. І військово-лікарські комісії сьогодні виконують закон. І вже в першому читанні два законопроекти проголосовані. Ми очікуємо, що підтримають депутати і в другому читанні, там, де ми прискорюємо, да, ми запропонували прискорити цю процедуру, яким чином можна його осучаснити. Але ви абсолютно правильно ставите питання, що тут не можна ставити знак рівняння між цивільною системою обігу цих довідок ЄХЕЛСІ, до якого більшість вже звикла, і з обігом інформації про військових, тому що є певні обмеження з точки зору безпеки. Зараз іде війна, і питання того, де, в який момент буде знаходитись військовий, ця інформація не повинна бути в такому доступі, незахищеному в інтернеті. Для цього є, ну, певні механізми захисту і певні нюанси. Значить, покращення роботи військово-лікарських комісій не залежить тільки від, скажімо, медичних сил чи Міністерства оборони. І тому ми працюємо великою групою з декількох міністерств. Це Міністерство цифрової трансформації, по-перше, які допомагають саме з цифровізацією. Це МОЗ, тому що залучені цивільні лікарі. Це Міністерство ветеранів. І з нами працює громадськість, які допомагають з цими ідеями, що можна робити. Тому вся ця робота робиться на сьогодні. Ми публічно про це звітуємо і на цей виклик намагаємося відповісти. Тобто ми цю проблему знаємо і вирішуємо. Процес пішов. Да. Ну, бодай так. Ну і треба сказати, що зараз через те, що ця тема така активно обговорюється, асоціація, що медичні сили займаються виключно військово-лікарськими комісіями, це не так. Тому що медичні сили роблять найголовніше, вони рятують життя і здоров'я наших військових. І треба сказати, що порівняно з іншими війнами, які в світі тривають останні роки, наш відсоток рятування військовослужбовців один з найкращих і вищий, чим, скажімо, це Ірак був чи Афганістан. Тому наші медичні сили своєю роботою сьогодні справляються. Дякую, пані Ганно, що знайшли можливість долучитися до ефіру. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, була гостею нашої розмовної студії. Продовжуємо.